Комунікаційна інтерактивна платформа Київ ФЕМ Київ Гокс голос. на Київ ЕФЕМ на Київ ЕФЕМ вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ. Дякую, що залишаєтесь з нами. 11 година і 11 хвилин на студійному годиннику. Ми розпочинаємо говорити разом із вами на найактуальніші теми нашого міста, нашої столиці, і звісно, нашої країни. Долучайтеся до нашої розмови, друзі. Сьогодні у нас тема це запровадження карантинних заходів, посилення карантину, як на це впливатиме, як це все на впливатиме на життєдіяльність нашого міста і безпосередньо на роботу. нашу. Якщо шановні слухачі та глядачі на вас якось вже вплинули ці посилення карантинних заходів, які саме напишіть, будь ласка, на наш студійний вайбер? Нам дуже важливо чути саме думки людей, які з цим... Тикнулися, перетнулися напряму. Номер нашого вайбера, за яким ви можете долучатися до нашої розмови, зателефонувавши або написавши своє повідомлення, дуже простий: 098 009 98 98. Денис Попов у нас сьогодні в гостях. Це депутат Київради, фракція Свобода. Я вас вітаю. Доброго дня, Олег. Доброго дня шановні радіо. Слухачі. Дякую дуже, що долучилися до нашої розмови. Отже, до першої тези. Справ тому, що у зв'язку зі збільшенням кількості хворих на COVID-19 Київ Київ увійшов до помаранчевої зони епідеміологічної небезпеки. Відтак за рішенням урядової комісії з надзвичайних ситуацій у столиці знову запровадять низку з обмежень. Про це раніше казав Києва Віталій Кличко. Зокрема, передбачено проведення масових культурних, спортивних, соціальних, релігійних та інших заходів дозволене за участю не більше 220 осіб, тобто одна особа на 10 квадратних метрів. Заборонена діяльність закладів, що надають послуги з розміщення, крім готелів, відвідування групових занять у професійних та вищих навчальних закладах освіти, дозволених групами не більше 20 осіб. Також проведення медзакладами планових госпіталізацій теж тимчасово обмежено. Це не стосується надання медичної допомоги вагітним новонародженим пацієнтам з онкозахворюваннями, і так само. Паліативних хворих та випадків, коли є ризик для життя пацієнта. Зокрема, заборонена діяльність спортивних залів та фітнес-центрів, крім закладів, що можуть забезпечити відвідування не більше однієї особи на 10 квадратних метрів приміщення, заборонений прийом дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, санаторіїв і таборів у столиці та передмісті, і перевезення пасажирів автомобільним та міським громадським транспортом здійснюється тільки в кількості 50% місць для сидіння. Отже, пане Денисе, я вже спостерігаю. Це від учора. Ці заходи у нас діють у Києві, в результаті того, що Київ увійшов до помаранчевої зони. Але на жаль, спостерігаємо, що. Більшість людей нехтують цими правилами ігнорування, так як І, зокрема, про громадський транспорт. Останні пункти, які я зачитав, про 50% забитості не йдеться. Я був свідком, як трамваї на дихтярівській їздять забиті, і навіть стоячі люди Щ... там їздять. Не просто чому стоячі, а вщент забиті настільки, що навіть. Щоб втиснутися туди черговому пасажиру, стоячи, треба, скажімо так, добряче поштовхатися. Чому більше того, хочу нагадати, що у нас за три дні буде якраз така сумна, скажімо так, не річниця, а такий піврічний, скажімо так, ювілей з моменту запровадження першої хвилі загальноукраїнського карантину, і тоді це дійсно. Скажімо так, викликало серйозне ставлення людей до цих обмежувальних заходів, і я вважаю, що великою мірою завдяки тому, якраз що всі були трохи налякані, і це було скажімо так маловідомо. Тоді нам вдалося скрив. Пом'якшити першу хвилю карантину. Зараз, на жаль, коли майже кожного із радіослухачів у мене багато вже знайомих, друзів в моєму безпосередньому оточенні, які були інфіковані, тобто те, що можна точно констатувати, епідемія є, епідемія небезпечна. але... Наразі, отака, скажімо так, несерйозне ставлення людей до обмежувальних закладів, нас може наразити на дуже серйозну небезпеку, особливо згадуючи, що е, трохи більше ніж за місяць у нас <кхи>, наближається день голосування на місцевих виборах, і в принципі зараз це, е, ці вибори під загрозою повного скасування. Але е, громадський транспорт і особливо е, оці наші. З вами Олеже нелюбимі Богдани це в принципі транспорт, який не придатний до перевезення пасажирів, і відсутні зараз ефективні дієві механізми контролю за дотриманнями протиепідеміологічних заходів на громадському транспорті. Тому в Києві я вважаю, що найближчим часом, на жаль. На нас чекати, чекатиме червона зона за кількістю захворівших. І дай Боже нам всім тільки здоров'я, міцного імунітету, щоб кожен з нас перехворів або дочекався виготовлення дієвої вакцини і вакцинації. Чи йде мова про те, чи, можливо, ходять чутки, що закриють метро знову? Це може бути логічним, абсолютно, кроком, але. Ну, мається на увазі з точки зору обмеження кількості захворівших і зниження темпів захворюваності. Але слід зважати на те, що Київ тоді просто зупиниться. І наразі у нас економіка в жахливому стані, не тільки державна, а ще і київський бюджет також в жахливому стані. тому… Тут знаєте, дуже складна ситуація. Я співчуваю дуже лікарям, яким слід зараз, особливо там головному лікарю країни, якому слід вибирати, скажімо так, яку ногу різати або економіку, або здоров'я людей. Я наголошую, що наші телеглядачі, наші радіослухачі можуть долучитися до розмови. У мене питання наступного характеру до всіх вас, хто нас чує і бачить, як особисто на вас. Вже відобразився карантин. Як ви на собі то відчуваєте? Я маю на увазі карантинні заходи, які у нас впровадили від учора з понеділка. Будь ласка, напишіть свої повідомлення на наш студійний вайбер. Номер його дуже простий: 098 009 98 98. Наш слухач Руся пише: наступне: Добрий день, я не можу доїхати на роботу. В трамваях люди їздять без масок на скоростном трамваї. Я боюсь, щоби не заболіти. От, будь ласка, вам одна думка відповідальної людини звернення до безвідповідальних людей. Інформа... Чому інформаційна кампанія слабка, чи люди досі не вірять в цей коронавірус? Наскільки він жахливий, і що від нього насправді дуже легко захиститися, бодай просто вдягнути маску? Ну, всіх або абсолютної більшості радіослухачів торкнувся вже коронавірус, тобто ми побачили, що небезпека існує, тому наражати за піддавати сумніву, власне, сам факт епідемії, це вже, знаєте, такий інфатілізм з розряду ховання голови в пісок, це неправильно абсолютно. Перше, друге, слід пам'ятати, що ну, я перепрошую, якщо є хоч мінімальна вергідність того, що носіння захисної Ної маски може убезпечити або знижити ризик захворюваності, то чому? б Цим не користатися, це абсолютно міркування здорового глузду, яке має, яке має керувати будь-ким, особливо тим, хто регулярно користується громадським транспортом. Я абсолютно підтримую слухача, який поставив це питання, і звертаюся ще раз до всіх киян. Ставтеся, будь ласка, дуже відповідально і до свого здоров'я, і запам'ятайте, що. Відповідальне ставлення до протибіологічних заходів це питання не тільки вашого, це і питання здоров'я літніх киян. Це ваша відповідальність. Не наражайте їх на небезпеку. Дякую за цю відповідь. І до ще однієї теми дуже важливою, як на мене, тому що ви правильно підмитили, ми з вами, напевно, лідери громадської думки щодо маршрутків: маршруток Богдан. Що це не маршрутне таксі, це взагалі. Ну, а деробли на колесах, тому що вони вже багато років, багато випадків фіксують, зокрема, і цього року, коли банально відпадають колеса, коли в салоні водій взагалі жодних норм етики навіть не сприймає. Ну, Все це через те, що це приватні перевізники, в них немає стандартів, їх неможливо притягнути до відповідальності, максимально там адміністративної або просто зауваження. Так ось до кінця цього року столиця має отримати 200 нових сучасних автобусів. 80 до довжиною 12 метрів та 120 автобусів довжиною майже 19 метрів. Про це Маркіо Віталій Кличко заявляв під час онлайн прес-конференції, відповідаючи на запитання від засобах масової інформації. За його словами, обмеження, які уряд запровадив через потрапляння столиці у помаранчеву зону, на графік роботи громадського транспорту не вплине і закликав киян дотримуватися необхідних правил у громадському транспорті. Щодня на маршрути столиці виходить 350 автобусів, майже 330 тролейбусів та понад 260 трамваїв комунального підприємства «Київпастранс». відповідаючи на моє питання, представник Київпастрансу. Відповідаючи на питання, скільки взагалі нам потрібно транспорту, він озвучив цифру 1500 одиниць. Це мається там, на увазі автобуси, трамваї, тролейбуси, там, два так, фунікулери. Власне з цього і, і хотів почати свою відповідь. От що... чому у нас вже стільки років маршрутки вони користуються тим, що вони в жахливому стані, але по суті варто відзначити, вони рятують киян від того, аби добратися з пункту А до пункту Б. Ну, маршрутки, маршрутки це ніщо інше, як сурогатний замінник нормального, якісного громадського транспорту. Що стосується е, запланованої закупівлі 200 нових автобусів, у нас е, фракція свободи всієї була е, така цікава і доволі гостра дискусія з е, Віталієм Кличком з приводу того, що е, це насамперед має бути. Тобто, в першу чергу, Київ має зробити все для того, щоб закупити саме українського виробництва автобуси. І м жодні там ніякі міркування стосовно там, додаткових гарантійних обмежень чи, чи навіть якоїсь е мізерної е різниці в ціні, ці ці тобто не суттєві ніякі обставини. Не можуть братися до уваги в разі, якщо ми можемо, тобто якщо столиця може підтримати, скориставшись цим неабияким, скажімо так, витратою бюджету і заодно і підтримати вітчизняного виробника, то цим обов'язково треба скористатися. Мені дуже цікаво, чи почув нашу принципову позицію Віталій Володимирович. Бо тоді все ж таки він відстоював саме імпортного виробника як постачальника автобусів. На жаль, але я вважаю, що будь-який відповідальний політик який мисли категоріями державництва, категоріями інтересів держави, а не інтересами якимись тимчасовими, має керуватися саме міркуваннями підтримки вітчизняного виробника в усіх абсолютно бюджетних закупівлях. Перше, друге, що стосується Богданів, від чому так сталося? Ми з вами пам'ятаємо, скільки знищено трамвайних маршрутів було протягом останніх 15 років, і це для міста, тобто це була така собі система. Кровопостачання, кровообігу міста, яка не зважала на затори, якісь пробки. Не дуже швидкий був вид транспорту, але як наземне метро, особливо для лівого берегу, це був вид транспорту, яким можна було гарантувати великою мірою там, потрапляння в те чи інше місце, з якимсь часом, в якому ти міг бути впевнений. Я абсолютно не треба тут ніяких здогадок будувати те, що у нас масово така заміна відбулася громадського транспорту, великогабарітного громадського транспорту на Богдани. Це відбувалося в інтересах конкретних абсолютно фінансово-промислових груп. І Це було антилюдське, антидержавницьке рішення. От я часто ставив питання щодо підтримки державного виробника. От тут йдеться мова про 200 автобусів білоруського виробництва. Мази вони у нас давно вже закуплюються. І коли я став це питання безпосередньо кличку, він казав, що у нас прописаний закон так, що ми маємо обрати того виробника, який дешевше і якісніше пропонує нам свої послуги або товари. В даному випадку білоруські автобуси дешевші за українські аналоги. Це... У нас там ну лаз він вже не виробляється. У нас є автобуси Богдан. У нас є Борисполські Ла... автомобілі. Заводляється ще виробляється. Що виробляє? а, ну або виробляється. Ну але я просто. Пам'ятаю завод у Львові, який був зараз, він просто розібраний. Є, є, є і пропозиція у нас є по українських електрони дуже якісні роблять львівські, але вони виходять дорожчими, аніж нам пропонує закордонні наші партнери. Мене Чому? Інше питання. Інше питання: як так сталося, що білоруські автобуси з розмитненням і з постачанням в Україну виявляються дешевшими через те, що свого часу? Білорусь, незважаючи, тобто однозначно не підтримую зараз дії Лукашенка, які зараз відбуваються в Білорусі, але вони розвинули цю галузь. Вони вивели свого виробника автобусів громадського транспорту. Вони вивели, ну скажімо так, на. Європейський рівень якості, але це була свого часу інвестиція. Це теж був ризики, це теж були певні етапи налагодження виробництва відпрацьовки технології, тощо, тощо, тощо. І Україна, якщо не створить своєї промисловості, тим більше важкої промисловості, економіки в нас не буде. Тобто, тут треба тут треба усвідомлювати, що інвестиція в український автобус в будь-яку український виріб сьогодні це не тільки інвестиція в. Владу, Власне, виріб, це ще інвестиція в українську економіку в довгостроковій перспективі. Для вирішення цього питання тут варто питати депутатів Київради чи депутатів Верховної Ради, чия це зона відповідальності? Ну у голови Київської міської державної адміністрації є достатньо і персональних важелів впливу, і формальних. Бюрократичних важелів впливу для того, щоб або на парламентському комітеті, або безпосередньо під час пленарного засідання в Верховній Раді. Обґрунтувати, захистити та відстояти інтереси України і, і міста я в цьому впевнений абсолютно. Тобто, і принаймні можна говорити про те, що чи можна було на місці голови КМДА е, зробити більше для того, щоб е, віднайти більш оптимальний вихід цієї ситуації, точно можна було зробити більше тут беззаперечно. Більше того, Андрій Іллєнко, е, як наш кандидат, е, теж має свою позицію з цього. Приводу, і я впевнений, що він на своєму місці, навіть не маючи зараз представницького мандата, докладеться повністю до розв'язання цього питання в інтересах кияни українців. Ось ще одна один нам слухач пише: воділі маршрута 188. вісімдесят восім. Плахове обслужування, їздять без масок, і маршрутки постійно ламаються. Це правда, я сам цьому свідетель, написав наш слухач. Бачите, тобто, ми фактично бачимо дуже багато. Реакцій від людей скарг, але це вирішується дуже і дуже повільно. Yeah. У нас мало грошей, чи все ж таки хтось десь зацікавлений, а ви маршрутки у нас працювали більше, аніж громадський транспорт. Ну, згадуючи події весняні події в Броварах, пам'ятаєте, коли там маршруточники ділили якісь маршрути перевезень, то е, слід зважати, що ця галузь. Економіки вона висококорумпована через те, що там 90% грошового обороту відбувається в тіні, тобто це тіньові доходи. Тому вона зазвичай привертає увагу різних не дуже законослухняних угрупування. Що стосується забезпечення стандартів перевезення маршрутними таксі, ну, ну я перепрошую, це ж саме по собі вже звучить як оксюмарон. Я неодноразово. Як депутат брав участь в розбиранні тих чи інших ситуацій із скаргами на дії водіїв і на неетична поведінка, і технічний стан, і негідні абсолютно вчинки стосовно учасників бойових дій російсько-української війни стосовно там неповнолітніх пасажирів перевезень. За моїми зверненнями, зараз, от, я згадую, принаймні двоє водіїв таких. В були звільнені за повідомленням перевізників. Більше того, брав особисту участь в розбиранні ситуації, коли міжміський перевізник Київ-Чернігів там дуже негідно повівся із учасником бойових дій, і Укртрансбезпека, яка би мала забезпечувати порядок цих перевезень. Вона теж недостатньо ефективно за цим слідкує. Дякую вам дуже за цю відповідь. Я на сам кінець, що одна наша слухачка Наталя написала: винні люди не розуміють, що більшість захворіє, а отже, не на базари, магазини не підуть, на маршрутках не поїдуть, і буде крах для всіх будуть звинувачувати всіх, але не себе. Від шкіл вимагають маски, антисептики поза школи. Діти у більшості е, не заморочуються ні масками, ні антисептиками. Пані Наталя каже про тотальну безвідповідальність людей. На жаль, від цього вже немає виходу. Допоки люди самі з цим не стикнуться. Це особисто моя думка. Вони проблеми загальності цієї проблеми не розуміють. Підтримуєте коротко? Абсолютно, звичайно. Дякую вам дуже. На жаль, ефірний час дякую. завершується. Денис Попов завжди радий вас бачити у цій студії. Фракція свобода, депутат Київради був гостем цієї один нашій студії. Друзі, дякую дуже усім, що були активними, що писали нам 098 009 98 98. Це наш номер вайбер, на який ви абсолютно постійно завжди можете писати свої повідомлення. Усіх обов'язково зачитаю. Почуємо вже завтра, об 11 годині. Це програма «Київголос» і Мене звати Олег Борисов. Гарного усім продуктивного вівторка.